На коксовому заводі «Новомет» презентували новий етап екологічного оновлення. Це модернізація системи біохімічного очищення води, яку використовують при гасінні коксу. Останню реконструкцію діючої установки провели у 2007 році, тож вона потребує оновлення. Она будет больше, более качественно очищать оборотную воду, которая используется в том числе на тушении кокса. Мы хотим добиться еще большего устранения каких-то факторов, которые могут повлечь за собой загрязнение или какое-то негативное влияние на окружающую среду. В нескольких направлениях ведем работу, рассматриваем разные проекты, рассматриваем, как это реализовано в других странах. Під час презентації були присутні екоактивісти, які ознайомились із поточним станом обладнання. Кажуть, керівництво заводу «Новомет» виконує всі обіцянки, озвучені під час переговорів із громадськістю. Це підприємство стає флагманом в Харкові в процесі реконструкції. Ми бачимо під час кожного візиту, дійсно проходить заміна більш старого обладнання. Дійсно відбувається те, чого ми всі чекали від цього підприємства. Запустити процес модернізації системи біохімічного очищення води планують вже наступного року. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.